Бойовики ІДІЛ втратили 15 своїх бойовиків в Афганістані. Терористи Ісламської держави обезголовили 15 своїх бойовиків в східній провінції Афганістану на Представник губернатора провінції Атта Хаходжані повідомив, що 15 бойовиків іділ були страчені на ринку Сурха Баачинського району. Передає Реутерс за попередніми даними. Приводом для розправи послужив внутрішній конфлікт в лавах терористичного угрупування. Читайте також: бойовики іділ захопили в полон, зняли на відео і втратили двох російських військових всі подробиці за матеріалами сайту Ньюс.